Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, що відбувається, куди рухається країна, які у нас перспективи. Що у нас з кінцем війни, про який всі люблять казати, але щось не дуже влада його наближає, і про те, чого чекати нам на економічному напрямку, бо це надважливо. Про все це будемо говорити сьогодні з колишнім міністром інфраструктури України, екс-військовослужбовцем ЗСУ Володимиром Омеляном. Володимире, вітаю. Вітаю, Бориславе, дуже дякую за запрошення, завжди з радістю з тобою. Як завжди, от радий бачити тебе в студії. І ти знаєш, хочу сказати, що от питання буде якраз профільне. Ти, як колишній представник Кабміну, дуже добре на цьому розбираєшся. Дивись, остання новина майже неймовірна, якщо не розуміти нюанси. НДС для ФОП не буде. Прем'єр-міністр Свириденко заявила, МВФ з розумінням віднісся до дуже чутливого питання введення обкладання податків і НДС для ФОПів, бо це дуже чутливо для суспільства і для парламенту. Ну, красиві ж слова, красиві, за якими ховається реальна ситуація. МВФ, по-перше, не вимагав НДСу для ФОПів, а вимагав прибрати з мереж оптимізаторів, тих, яких на ФОПів розкидають свої гроші. І це, до речі, залишається. А при цьому МВФ готовий домовлятися і змінювати умови співпраці в процесі, якщо інша сторона готова відстоювати свою позицію, а не готова на все погоджуватися. То, перше, чи будуть дійсно прибирати тих, хто працює в тіні, і чи відбудеться процес детінізації, нове підняття податків скасовується, чи на посилки залишиться ця історія, чи не все так чудово? І що у нас з бюджетом України? Бо про це зараз мовчать всі. І коли я запитав декількох представників бюджетного комітету, вони мені кажуть, дивись, оцю тему Офіс сказав не чіпати взагалі. Хай народ буде спокійний. Я вибачаюсь, якщо накритися ковдрою, то чудовиська зникнуть? Почнемо з головного. Тобто гірше за бюджет України зараз все почувають, як і бюджет Росії. Чи має це нас заспокоювати? Ну, точно ні. Тому що в нас купа проблем. І бути в ситуації, що рятівною паличкою є лише оцих 90 мільярдів обіцяних євро з допомоги Європейського Союзу, а тільки ми передихнули, що Орбана знесли, зараз знову з жахом спостерігаємо ситуацію в Болгарії. Ну, це така справа доволі непроста. Підтримка з боку окремих наших країн-союзників, вона можлива, вона буде, але знову ж таки без ключового кредиту Європейського Союзу ми бюджет не витягуємо. Як насправді не витягували і в минулому, і в попередньому році. Чи можна було би зробити краще? Ну, я думаю, що суто своїми ресурсами цю війну виграти було би неможливо в будь-якому випадку. Але точно більше покладатися на свої сили ми могли, якщо ми провели би правильні реформи. Їх немає, їх не планується, що найгірше. В контексті дискусії з МВФ на хлопський розум просто пояснюю. МВФ нам дає гроші. Як кожна інституція фінансова, як кожен банк, вони хочуть ці гроші повернути, що є природні, бо це не є подарунок, це кредит. Для того, щоб ми їх могли повернути, МВФ хоче бачити, яким чином ми складаємо свій бюджет, який туди ресурс закладаємо, і як вони гарантовано отримують свої кошти. Коли в нас діра в економіці України близько половини ВВП знаходиться в тіні або в сірій зоні, ну, очевидно, для МВФ це величезне занепокоєння, бо вони розуміють, що один прекрасний день Україна може розвести руками і сказати, ну, хлопці, ну, нема. До речі, це теж предмет окремої дискусії, чи можна піднімати питання, так, а де ці 300 мільярдів доларів заморожених російських коштів? Чи будуть в нас репарації? Ми якось так легко забули про них взагалі, що Росія має... Вибач, будь ласка, переб'ю. А чому взагалі це не піднімається справді питання? Це тому, що хтось комусь сказав, не чіпайте це на солодке, чи просто забули про них справді? Ну, тому що, давай відверто, у нас інколи наша влада дивує просто тим, що не розуміє, що відбувається, які процеси йдуть. Я думаю, що з української сторони є достатньо велика кількість переговорників з росіянами в непублічній сфері. Ну, зокрема, я допускаю, що Давид Арахамія міг запитатися у Романа Абрамовича, так, а що 300 мільярдів де?
Абрамович без міг щось там йому відповісти чи порадити, можливо, не дивитися в ту сторону. Ну, це я так уявляю, тобто цю ситуацію. І таких порадників є більш ніж достатньо. Тому мені здається, що ця ситуація є штучна, бо цей важить, що найменше ми точно повинні використовувати публічну дискусію. І попри те, що Бельгія вперлася руками і ногами і не хоче йти на поступки, тим не менше наявність цього питання в публічній площині точно є на користь України. Росія вбиває не тільки українців, нищить українську територію. Це величезні збитки Європейському Союзу через низку факторів, через тупу агресію Кремля. Відповідно, Кремль має платити не лише за рахунок санкцій, коли він щось недоотримує, а за рахунок своїх активів, які є заморожені на Заході. Але ми взагалі якось, ти правильно помічаєш, останніх півроку-рік це питання, так іначе його взагалі не існувало. От було, обговорювалося широко і все, перестало. Чому, якою ціною, ніхто теж не пояснює. Але повертаючись до МВФ, ключова мета МВФ не оподаткувати ФОПи. Ця безглузда затія була вислана на рівні української влади, коли там пропонували якийсь стандартний набір надходжень до бюджету, щоб показати, що бюджет може оплачувати кредит МВФ. Ключова мета МВФ – це детінізація економіки України, коли макроекономічний прогноз стає реалістичним, і можна чітко порахувати і доходи, і витрати державного бюджету. І з цього верстати вже собі якусь макроекономічну картинку. От і все. Але ж ми цього не зробили, і ми цього планувати не хочемо. Тут теж може пояснити інший відомий фінансист, економіст України Данило Гетманцев, чому так відбувається. Чи випадково оця сіра економіка не є основним джерелом збагачення української еліти, станом на сьогодні, яка перебуває при владі? Я впевнений на 200%, що саме так воно і є. Тому боротьба з тіньовим сектором йде дуже складно, а вірніше обмежується імітацією. Десь трошки щось підріжуть, а там десь трошки щось додадуть. Але дивись, при всьому цьому є одна історія. Я говорив про це особисто з представниками і МВФ, і Міжнародного всесвітнього банку. Вони кажуть, ми ніколи не вимагали ФОПів взагалі. Ми вимагали детінізації. Зараз уряд взяв на себе такі зобов'язання зробити це. Але ми знаємо, що в парламенті навіть сидять представники великих мереж. І вони дуже цього не хочуть. То чого чекати? Уряд буде і далі намагатися тягнути оцю гуму, чи все ж таки вони скажуть окей, так. До речі, МВФ поставив запитання, чому Україна не хоче запровадити податок на розкіш? Відповідь не отримали. Це знову кажуть мої контакти в МВФ. І от тут дуже цікаве запитання. Ти можеш мені пояснити, чому наша влада так боїться цього податку? Бо це безпосередньо б'є саме по їхній кишені. Я не думаю, що у нас є багато військовослужбовців, які мають по декілька автомобілів чи по декілька квартир, будинків, не тільки в Україні, а за її межами. Виключаємо цей кількавідсотковий корупційний фактор, який там існує в ТЦК, там чи на якихось великих там військових питаннях. Але все решта це точно не люди, які переймаються, скільки буде коштувати Мерседес С-класу. Бо так чи інакше, з податком чи без, він його не купував, не планує купувати і не буде купувати. Але це хвилює багатьох тих, хто зараз є при владі. Друге запитання. Я вважаю насправді, що ті люди, які контролюють зараз тіньовий сектор економіки, в тому числі і власники багатьох великих торгових мереж, займаючись таким неприхованим фактично виводом коштів з державного бюджету, за своєю роллю нічим не є краще від Міндіча. І тут, насправді, для президента має бути водорозділ, його особистий Рубікон. Він про них не знає, як і не знав про Міндіча, що ми від нього почули. Чи він все-таки про них знає? І щось там відбувається поза тим. І зараз біологічні матеріали будуть відбирати ще в якихось торгових мережах. Хто з представників влади був у них і чим там займався? Тут мені здається, що маючи всю повноту влади в країні, в принципі, не соромлячись це визнавати, декларувати і давати публічні вказівки від голови уряду до депутатів і суду, і правоохоронній системі, на себе треба тоді брати відповідальність. От фраза нового очільника Угорщини
мені дуже сподобалося, так, коли Мадір заявив, що це безпрецедентна кількість підтримки, яку ми отримали, безпрецедентна кількість голосів в парламенті, які ми отримали, але і безпрецедентна відповідальність. От в виконанні Володимира Олександровича оця остання фраза «безпрецедентна відповідальність» не прозвучала ні в 2019 році, ні в 2026 році теж її я не чую. Що, чоловіче, якщо в тебе повнота влади в країні, ну то, будь ласка, відповідає за це все. Мені нема чого додати. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Будь ласка, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Як завжди, напишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь цей ефір. Куди закинула вас доля, де ви зараз спостерігаєте за ефіром, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це: місто, селище, країну, регіон, район. Пишіть, це важливо. Ми завжди вивчаємо географію наших глядачів. І дякую, що ви активні, а не пасивні. І, до речі, дякую, що ви сьогодні дивитесь нас. Володимире, скажи мені, будь ласка, я спочатку процитую найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака. Путін планує велику мобілізацію для наступу на Європу або нове вторгнення на територію України. Це Зеленський. І це він каже про обмеження, причину обмеження доступу до інтернету в Росії. Якщо це так, то де реакція в діях? Чому Зеленський не займається вирішенням проблеми мобілізації ТСЗЧ, а лише каже про те, що робить ворог? І тобі не здається, що країну готують до нових травневих шашликів? Бо якщо ти констатуєш факт, що там готують мобілізацію, а ти взагалі нічого не робиш, то до чого ще ти готуєш країну? Хоча напередодні Зеленський вже заявив, що є загроза нападу з боку Білорусі. При цьому всі військові і спецслужби повідомили, що це не відповідає дійсності. А він, до речі, послався на розвідку. Президент адекватний, чи втратив зв'язок з реальністю, чи просто наповнює інформаційний простір якимись лякалками, щоб, от як пам'ятаєш, вони ж сказали, а якщо Путін нападе? От Путін нападе. Що відбувається? Значить, якраз минулого тижня я мав закриту довгу зустріч з австрійським генштабом, і цитуючи одного класика, знову вигадували Україну. Було саме це питання від австрійців. Як ви вважаєте, наскільки ймовірно є напад Росії на країни Балтії або Польщу? Я відповів наступним чином: що до подій в Ірані я був в цьому 100% переконаний. Після подій в Ірані я, скажімо так, розцінюю такий сценарій як дуже ймовірний. Поясню чому. Власне, виходячи з алогічності дій Кремля, коли в них немає жодних суттєвих здобутків на українському фронті, коли внутрішньоекономічна ситуація, попри допомогу Трампа щодо підвищення цін на нафту, продовжує погіршуватися, в Путіна немає перемог, які він може продати суспільству і своїй нехай контрольованій, нехай повністю його, але все ж таки еліті, яка складається з різних представників і з різними думками. А ця перемога чи перемоги в множині йому вкрай потрібні. Бо головна психологічна особливість російської держави чи держави, яку контролює Кремль на окупованих територіях, а вони всі окуповані, починаючи з стін Кремлівського палацу, якщо цар слабкий, його знищують. Якщо цар сильний, попри все, російський народ там чи московський народ, він готовий йти до кінця, жертвуючи усім, не дивлячись на втрати. І от, власне, наступ, спроба атакувати умовно якусь Нарву захопити, чи ще якусь історію, промацати, як відреагують країни НАТО, якщо не буде одразу нищівної відповіді, в чому росіяни до кінця не впевнені, тому не починають цю чергову авантюру. Але якщо відповіді нищівної не буде, будуть просуватися далі, і це буде продано як величезна перемога, що, бачите, тепер ми атакуємо країни НАТО, а вони, як ми казали, безсилі, беззубі і взагалі не існують. Тому така загроза насправді дійсно є. Водночас це стосується вже країн-членів НАТО, як вони будуть реагувати, наскільки вони будуть готові. І тут ми можемо бути, знову ж таки, союзниками, як Володимир Олександрович любить розповідати останні 2 тижні, що він там підписав низку угод по передачі українських технологій, досвіду, дронів і всього іншого, хоча насправді нічого не відбулося, але це інше питання.
Коли я почув від Зеленського от знову білоруський фактор, мене це трошки так розсмішило, тобі скажу відверто, бо загроза з боку Білорусі, вона завжди появляється з двох джерел, та? З кремлівських джерел, коли вони хочуть спробувати відтягнути наші ресурси з східної ділянки фронту і кинути на білоруський напрям, щоб просто ми там сиділи, нічого не робили, бо наступу не буде. Але ми відволікаємо значну частину людей і техніки. А другий варіант це коли ми чуємо від наших очільників, що ця загроза точно є, що тут зараз якісь будуть марші, прориви, все інше, щоб люди трохи знову нервували і забули якісь інші питання порядку денного, які нервують владу. Я вважаю, що ймовірність загрози наступу з боку Білорусі є доволі невисока. А для того, щоб вона була взагалі нульова, ну просто треба повернути Наєва на свою посаду. Генерал, якого вони бойового фактично відсунули, але який за час свого перебування в командуванні власне цього напрямку зміг видобути чудову систему фортифікації. І не треба боятися того, що там білоруси облаштовують якісь позиції там чи будують якісь дороги. Дороги, як вже переконався Володимир Олександрович, не є ключовим у війні. Питання в тому, наскільки ми замінуємося, наскільки ми окопаємося, наскільки ми будемо готові до оборони. Поки що на Білорусь, наскільки мені відомо, наступати ми не збираємося. Тому, в першу чергу, виправити кадрові помилки в армії насамперед. І це не тільки Наєва стосується. У нас ще один був генерал відправлений послом, тільки тому, що він комусь не подобався. А результат нового командуючого ми бачимо зараз на полі бою. Тому я би все-таки підходив з тої точки зору, що нам не треба апелювати до страхів чи займатися якимись гіпотетичними сценаріями. Нам треба виходити з реальної картинки і чітко визначити пріоритети діяльності державного апарату, який явно ще гіршому колапсі, ніж українська економіка. Ти знаєш, я хочу додати трохи. Я вважаю, що Зеленський зараз грає, я не жартую, я не перебільшую, грає в дуеті з Лукашенком. Тому що Лукашенко розігрує саме цю карту в Білорусі зараз. Він зробив заяву, що Білорусь разом з РФ готова воювати проти Польщі, країн Балтії та України. І він впевнений, що на Республіку Білорусь насувається напад з боку цих країн Чик-Чирик. І він готовий застосувати усю зброю, яка є Чик-Чирик, і всім мало не здасться. Дивись, от жарти жартами, але ж це заява. І вона синхронна з Зеленським. Враховуючи, як вони один до одного мали симпатію, враховуючи, що Володимир Олександрович повідомляв Лукашенко про вагнерівців, зірвав операцію, враховуючи, як купували електроенергію в Білорусі за копійки, а потім ділилися прибутком через компанію з шейхами, до якої, до речі, журналісти писали, має відношення Арахамія. Так от, враховуючи все це і скільки всього приїхало на велике крадівництво з Білорусі, я не буду здивований, що Володимир Олександрович цинічно і зухвало, традиційно проводить спільне ІПСО разом з Лукашенко. Лукашенко проти свого народу, Зеленський проти свого. В мене чітке відчуття, що це не некомпетентність і не ідіотизм Зеленського, а спланована інформаційно-психологічна операція. Бо ти правий на 100%. Бачиш, от докази цьому просто на поверхні лежать. Але дивись, це ж, скажімо, внутрішня наша проблема. У нас ще є проблеми і зовні. Більше того, вони якось масштабуються. Бо всі вже попрощалися з війною в Перській затоці, і тут Іран повідомив, що перекриває Ормуз, після цього ще й ціни на нафту і газ зросли, після того, як ВМС Сполучених Штатів захопили іранський корабель. Про це повідомляє зараз Bloomberg. Вартість нафти Brent підскочила на майже 8% і відіграла попереднє падіння, а європейський газ теж додав близько 11% від ціни. Ринок реагує так на загострення ситуації саме на Близькому Сході. Зокрема, атаки на судна та інцидент в районі Ормузької протоки. В цей час найголовніший миротворець, який зупиняє кожен тиждень по одній війні, робить заяву. США рознесуть кожну електростанцію, кожен міст, якщо Іран не підпише справедливу та розумну американську угоду. Дональд Трамп. Дивись, я точно не прихильник Ірану. Вони країна-терорист, країна-вбивця, країна-партнер, країна-агресора. Вони наші вороги. Але що таке справедлива та розумна угода та яка вірогідність її підписання Іраном?
Бо мені здається, це нагадує історію, як Зеленський розповідає про безпекові умови, які ніхто не може сформулювати. І наскільки взагалі те, що зараз відбувається, вплине на Україну, то чи варто українцям готуватися до нового зростання цін на паливо та через це все на інші товари, тому що паливо, коли зростає ціна на все. Може бути ще гірший сценарій, що за будь-якої ціни палива ми не зможемо отримати. Бо все паливо в Україні зараз є імпортоване. Держави Європейського Союзу, насамперед ті, з яких ми імпортуємо це паливо до України, вони зараз займаються накопиченням власного резерву, збільшення для того, щоб оці скачки і волатильність якось трошки компенсувати. І можуть бути і фізичні обмеження на експорт з цих держав. І ми повинні до цього теж бути готові. От я розумію, що саме про це була заява Зеленського, що він особисто домовився про експорт дизелю з Саудівської Аравії. Правда, як, з ким, в яких обсягах і коли, ми так і не дізналися, але фраза це прозвучала. Бо це найбільша проблема для усіх нас, і вона буде мати в цьому випадку, поки що це невисока ймовірність, там 5-10%, але це буде мати значення фатальне для не лише економіки сільського господарства насамперед, але й для війська. Тому нам треба формувати власні запаси там, де ми маємо можливість забути про переслідування там якихось трейдерів, просто контролювати їхню маржинальність, але спільно з ними працювати з урядами інших держав, щоб навіть якщо буде схвалене рішення про заборону тимчасового експорту нафтопродуктів з території цих країн, ті українські паливні бази, які там будуть розміщені, вони будуть мати принцип екстериторіальності. Тобто на них ці обмеження впливати не будуть. І в нас буде доступ до пального, який нам необхідний. Я думаю, що при бажанні таку формулу можна знайти, просто треба до цього готуватися і над цим працювати. Що нам чекати від Ірану, ми не знаємо, тому що на відміну від Росії, яка в ключових питаннях змушена прислухатися до позиції Пекіну, і має якось рефлексувати на Сполучені Штати, Іран – це самостійний гравець в першу чергу в своєму регіоні. От вони здатні схвалювати рішення. Після знищення аятол і оцього першого рівня керівництва Ірану, ми бачимо, що вплив іранських стражів революції, оцього угрупування войовничого, значно посилився. Вони шляхом терору захоплюють все більше влади в країні. В середньостроковій, довгостроковій перспективі це призведе до серйозного зламу, бо незадоволення буде набагато більше, ніж їх було до цих всіх подій. Але тим не менше, на сьогодні ми бачимо, що Іран драконить Сполучені Штати. І поки що виходу з цієї ситуації немає, бо Китай, в принципі, теж зацікавлений в контрольованій кризі в цьому регіоні. І, скажімо так, в якомусь прогнозі, яким чином він продовжує отримувати дешеві енергоносії, а от дорогі енергоносії серйозно впливають на західні ринки. Для Трампа ситуація мега важка, тому що, попри всю свою екзальтованість і непередбачуваність, в цьому випадку результату немає. А той, що є, він дуже негативно впливає на його рейтинг і рейтинг республіканців загалом. Станом на сьогодні рейтинг Трампа всередині Сполучених Штатів досяг найнижчої точки за весь час його перебування при владі. Ти знаєш, я отак сидів, думав, мені навіть немає що додати. Єдиний момент, Україна зараз навіть не гравець. Я не дуже вірю, що Зеленський прораховує всі ситуації і за його гучними заявами може ховатися реальне рішення для рішення проблем. Ну, тому що ми ж пам'ятаємо, якщо в Києві буде блекаут, в Москві буде блекаут. Пам'ятаєш? Вже незабаром ми вам представимо вакцину проти коронавірусу. На це виділені гроші. Це ж теж Зеленський. 3000 ракет до кінця року. Кожен раз він робить заяви. Зараз заява про те, що домовився про дизель до кінця року. А мені хлопці кажуть, що зараз на фронті намагаються переважно більше, що раніше всі гроші в дрони, там забезпечення. Зараз паливо, тому що, кажуть, ми прораховуємо ситуацію наперед і розуміємо, чого чекати. Але Володимир Олександрович не зупиняється і генерує нові ідеї. І от тут
Дивись, тут треба вже це якось прокоментувати. Україні потрібно за рік створити власну антибалістичну систему ППО. Це реалістично, але дуже складно. Питання у компонентах. Президент України Володимир Зеленський. Ще раз. Створити власну антибалістичну систему. Антибалістичними системами називаються Петріоти. Ну, так, це саме вони. За рік. Створити власну. На згадку приходить зразу сама історія з закупівлею російських реакторів в Болгарії, в якій всі експерти вказували на корупційну складову, бо влада тоді казала, що це нам край необхідно зараз запустити, хоча всі казали, переплата $500 мільярда. Владу це не цікавило, і тільки втручання, скажімо, наших партнерів поставили крапку на цьому. Хоча запустити ту Хмельницьку АЕС, ти пам'ятаєш, неможливо було без залучення російських запчастин, пусконаладки, російського супроводження. Дуже цікава історія. Але при всьому цьому тоді всі казали, це схема. Далі, коли 3000 ракет, всі експерти кажуть, якщо Україна буде робити 300 власних ракет на рік, це досягнення. Ні 3000. Зараз за рік власна антибалістична система. Влада створює нову схему, скажи мені, будь ласка, куди будуть виводити гроші, а потім буде в кінці року сказано, ну не шмагла, не шмагла. Я намагалась, але не шмагла. Для чого робиться чергова обіцянка, яку не виконає влада? Тут може бути багато причин, насправді. Перша причина, що ми кожного дня маємо, чи кожного тижня маємо генерувати якусь нову історію в якійсь кожній окремій взятій галузі. Ну, згадай всю каденцію Володимира Олександровича і зеленої команди. Що там тільки не було. І місто-курорт на березі Чорного моря, десь там в Херсонській області. І національний авіаперевізник, і там купа інших речей, ну, то там мільярд дерев, там, ну, просто це весь абсурд, який ніколи не те, що не був виконаний, а навіть не планувався до виконання, а просто залишався на рівні ідеї, яка там через тиждень-другий згасала, після напівактивного обговорення якійсь там блогер-сфері, чи публічній сфері, чи експертній сфері. Хоча до експертів це мало доходило, бо це явно було утопічні ці всі ідеї. Зараз це прозвучало. Та це якийсь такий умовно розвиток оцієї всієї ракетної історії, бо спершу ми говорили про те, що і було купа сюжетів маркетологів Фаєрпойнту, що ми вже зараз точно переходимо до балістики. Потім ми будуємо свій протиракетний щит, тепер же антибалістичні системи. Тобто я думаю, що в цьому він пішов навіть далі, аніж собі ми допускаємо, бо якщо протиракетний щит, він, напевно, мав на увазі український якраз Петріот, то тут йдеться про те, що це буде український ТХАД, який працює в Ізраїлі, який є в Сполучених Штатах, і він передбачає перехоплення балістики і в космосі в тому числі. Ми ж пам'ятаємо заяву Веніславського, ну вона ж теж неспроста виникла, що ми там вже в космосі, виявляється, щось збивали, і в принципі в нас тут високі дуже шанси є це все розвивати, поглиблювати, поширювати, додавати потужності, стійкості, незламності і всього іншого. Тому в найгіршому варіанті, коли це не буде зроблено, а протягом року це неможливо зробити впродовж року, ну це вдягнуть на голову Федорову. Да. Що от бачите, міністр оборони, я його призначив, він це мав зробити, і не вийшло. Значить, не такий міністр оборони. Ну, це такий як резервний варіант для Зеленського, коли раптом там Федоров вийде з-під контролю. Але швидше за все просто про це забудуть, або там скажуть, ну, ми то хотіли, ми то все зробили з свого боку, більше того, витратили на це пару мільярдів доларів, які нам дали союзники. Але союзники нам забули дати там ключові компоненти, бо не випадково ж про це говорить сам Зеленський. Немає в нас купи елементів системи протиповітряної оборони. І ми не здатні технологічно і науково, на превеликий жаль, в тому числі, поки що їх самостійно виготовляти. А отже, їх нам не дали, значить, винуваті не ми все зробили, що ми могли, винуваті наші союзники. Ну, це улюблена пісня Володимира Олександровича з будь-якої ситуації, коли в нього щось не виходить. Ти знаєш, до речі, Федоров талановита людина і талановита у багатьох інших питаннях. Ну, наприклад, вони активно, саме Мінцифра з ним разом, атакують опозиційних блогерів в Фейсбуці і Ютуб. Я не жартую. Вони, використовуючи ресурс, намагаються закрити тих чи інших, придавити їх покази, обсяги переглядів, але
Я уявляю, як їх буде все це наздоганяти після того, як все це закінчиться. Я поясню чому. Ти пам'ятаєш, як на початку повномасштабного вторгнення вони передали величезний перелік сторінок в Фейсбуці, щоб їх закрили в Штатах. І потім з'ясувалося, що там і сторінка Посольства Сполучених Штатів, і опозиційні блогери, і всі, притом проукраїнські опозиційні блогери до влади, які писали про корупцію і про все інше. Так от зараз вони перейшли на новий рівень. І от мені цікаве тільки одне. Федоров взагалі розуміє, що він робить, і чи він вважає, що він спіймав Бога за бороду? Бо торгівля владою, а це саме так називається, і використання влади в особистих цілях, бо він ніколи не зможе довести, що це йому дали накази, ще якось ще, буде дуже цікавим бекграундом для судового переслідування. А те, що це буде, це гарантовано. Більше того, західні компанії сказали, що вони готові надати офіційні відповіді, якщо влада їх запросить. Тож нова влада 100% їх запросить, а далі буде цікаво. Ну, про це поговоримо згодом. До речі, друзі, а напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, заяви Зеленського – це для того, щоб інформаційний шум зробити? Чи він справді в це вірить, як і вірить в те, що Татаров вбивав чеченців в центрі Києва на початку повномасштабного вторгнення? Він дійсно в це вірить. Я розумію, що це треба до психіатра, але коли всі, хто займався керуванням і забезпеченням безпеки в Києві на початку повномасштабного вторгнення, кажуть, що жодного кадирівця не було, до речі, він так і не навчився казати кадирівців. Він досі боїться Кадирова. Він не каже кадирівців, він каже чеченці. Так от, жодного кадирівця не було, а в Києві були такі чеченці, які захищали у Київ, наші чеченці, проукраїнські. Але в голові Зеленського Татаров їх була. До речі, Вася Малюк досі нічого не прокоментував з цього моменту, і коли його запитали, ви не хочете щось прокоментувати, він просто почав ржати і відмовився коментувати. Це теж дуже цікаво говорить про багато що в голові нашого президента. Але дивись, є ж не лише ці ситуації, коли Зеленський щось заявляє. У нас відбуваються події, які привертають увагу. Наприклад, теракт в Києві. Теракт в Києві, коли загинули люди, сьогодні стало відомо, що вже 7-ма жертва, як людина, яка загинула в лікарні, не врятували, на превеликий жаль. Голосіївський шутер, вбивця, стресна людина, але піднялося декілька питань. І головне, це право громадянина на самозахист та право на короткоствол. Вже навіть міністр МВФ Клименко вимушений був погодитись, що українці мають отримати таке право, і заявив, що зараз скликаємо там наради, поговоримо про це. Говорити це супер. В парламенті 3 законопроекти. Але жоден з них не підтриманий, тому що влада їх блокує. Відверто, Офіс президента перелякано боїться. Найцікавіше, що друзі президента отримували нагородні зброї, а громадяни не можуть отримати не нагородну, а офіційну короткоствольну зброю. Цікава якась збіг обставин, всі тварини рівні, але деякі рівніші. Так от, чи погодяться, як ти вважаєш, ті люди, які сьогодні керують країною, все ж таки надати таке право на законному рівні, право на самозахист, право на короткоствол і право на використання короткоствола для захисту свого життя і життя своїх близьких? Я однозначно виступаю за те, щоб цивільні люди мали право на носіння і застосування короткостволу. Так само. Безперечно, це має бути після серйозного медичного чеку, перевірки. Пріоритет має надаватися людям, які мали військову службу, які пройшли війну. І, безперечно, відсутність судимостей – це той є фактор, який має обов'язково враховуватися. Далі, що ключове, це застосування цієї зброї, умови і що буде далі. Бо, скажімо, наявність зброї – це більше фактор заспокоєння, що так, в мене є, я можу. Але кожна людина прекрасно усвідомлює або здогадується про наслідки. От дивись, навіть ситуації з цим стрілком. Ти бачиш людину, яка біжить по вулиці, яка стріляє. Хто він, що він, як реагувати. Це вже по факту ти розумієш, що ти ліквідувавши його, стаєш героєм.
А якщо це представник якихось правоохоронних органів в цивільному, ми ж теж цього всього не знаємо. Тобто, в той момент, коли це все відбувається, застосовувати зброю треба вміти. Це автоматизм. Якщо ти 2 рази її витягував, 1 раз чистив, там півгодини збирав, потім докупи, це не той рівень, коли тобі дозволяє досягнути якогось результату. Тому тут є дуже багато факторів, і я не думаю, що умовно станом на сьогодні, от ми там всім роздали короткостволи, і в Україні запанувала тиша і спокій. Але за правильного підходу я вважаю, що це має бути. Другий фактор, те, що я побачив, це про це треба говорити теж відверто. Вся поліція має пройти війну на ротаційній основі, але вони мають мати досвід безпосередніх бойових дій. Хочеться про це говорити, не хочеться, але це факт. Бо коли подає в відставку маршал, людину, яку я глибоко шаную, і особисто знайомий, це дуже поганий сигнал для всієї системи. Бо подала у відставку якраз людина, яка має честь і совість. А інші абсолютно радісно використовують цей момент, щоб зберегти свої дупи. Тому, повертаючись до цієї ситуації, дуже болить за людей, які загинули, які стали жертвами цього вбивці. Але ми повинні розуміти, що, на жаль, таких випадків буде чимало. Причому це не обов'язково будуть проросійські чи кремлівські елементи, чи кремлівські агенти. Це можуть бути ситуації, от, наприклад, у 2018 році, якщо мені не зраджує пам'ять, на Київщині ліквідували банду, до якої входили колишні військовослужбовці, яким просто забили голову, там сказали, що тут ми будемо зараз грабувати тих людей, які грабували український народ. Вони пішли рейдом по квартирах, по будинках, багатьох там людей замучили, повбивали. Абсолютно виходячи з іншої парадигми. Тому такі фактори теж можуть бути. Зброї дуже багато. На руках у людей дуже багато травмованих людей. І тут має бути виключно обережний підхід глобальний. Тут одним точковим варіантом, що ми роздали всім стволи, ми це не вирішимо. Чи відправили всю поліцію напередок, ну, теж не вирішимо. Тут, якщо в держави буде стратегія, цю ситуацію можна буде якось потихеньку пом'якшити, приводити людей, що ми не можемо бути вестерном, там стрілятися на вулицях, але справедливість має бути. Ти знаєш, ти зачепив тему маршала. Я про це хочу поговорити, тому що воно того варто. Ну, от після цього теракту в Києві начальник департаменту патрульної поліції Євген Жуков, який фактично був одним з творцем і людиною, яка запровадив всі реформи для створення патрульної поліції, кіборг, захисник Донецького аеропорту, військовослужбовець, ну, реально герой війни, який далі витратив десь більше 10 років на те, щоб створити патрульку, який створив хижак, бойовий підрозділ патрульної поліції, який воює на фронті, налагодив систему взаємодії з військовими під час обстрілів і службами патрульних, забезпечив, ну, там можна перераховувати, людина, яка ефективна, і людина честі. Так от він піддав у відставку, довівши, що для нього слова про офіцерську честь – це не порожній звук. В мережі, до речі, піднялася хвиля через це з вимогою не робити з нього крайнього, та щоб міністр не приймав в нього відставку. Я, до речі, такого і не пам'ятаю, щоб такий захист був в бік поліцейського. Це доволі багато що показує. І про це пишуть і моральні авторитети, і пересічні громадяни, і навіть величезна хвиля військових, які його особисто знають, і знають, що це за людина, і знають його принципи. А взагалі у нас же поліцію не дуже люблять захищати, а тут сталося. При цьому маршал, ну давай відверто, він дуже незручний для багатьох. Він не виконує телефонні накази, він, якщо депутата зупиняють в стані алкогольного сп'яніння, штрафує і демонструє це. Яка вірогідність того, що відставку не приймуть? Чи буде система намагатися прикритися Жуковим, який, до речі, як і Драпати, довів, що офіцерська честь для нього це базовий стандарт? Безумовно, відставка Жукова для них дуже зручна. Я розумію мотивацію самого маршала, бо йому важко було дивитися на це, тим більше людині бойовій, так,
як його там далекі підлеглі там тікали в кущі. Але ну на війні Вибач, що переб'ю, але тоді через якогось п'яницю або наркомана військового, у нас такі є, ти знаєш не гірше за мене це, головком повинен складати повноваження, йти у відставку. Ну це відверто. Ми ж розбираємось безпосередньо, хто, що, хто начальник далі. А в такому випадку Володимир Олександрович повинен вже не просто піти в відставку, а я не знаю, там сіпуку публічно зробити через Міндіча, через те, що він привів в парламент гвалтівників, анал-табу, корупціонерів, держзрадників. Ну, по логіці така історія. Бо в мене тільки одне запитання до тебе. Вибач, у нас взагалі система зараз скористується тим, щоб викинути маршала і зробити з нього цапа відбувайла? Чи суспільство зараз дотисне і переможе? Ну, все завжди залежить від суспільства. Тобто ми бачили хвилю підтримки маршалу, і я вважаю, що вона абсолютно доречна, і вона має бути більше. Бо Жуков, він є досвідченою людиною патріотичною, людиною, яка була в найгарячіших точках і вміє організувати роботу. Чи влада скористається цією можливістю, якщо не буде великої публічної підтримки на сторону маршала, звільнить його? Я думаю, так. Тому що це точно для них краще, ніж звільняти Клименка, який є відданим елементом системи, чи інших очільників по вертикалі. Тому, на превеликий жаль, я би поки що все-таки не бачу достатньої підтримки суспільства, як і в багатьох інших питань по зміні країни, але дуже би хотілося б її побачити, щоб ми відстоювали достойних людей. Бо якщо ми з легкістю їх будемо віддавати, або вони, просто не витримуючи тиску і розуміючи, що це все неможливо майже змінити, будуть йти самі, то ми ніколи успішної країни не збудуємо. Знаєш, я вважаю, що маршал повинен бути один з тих, хто буде дійсно запроваджувати реформи, але вже в Нацполі, а не в окремому підрозділі Нацполу. У нас дуже люди часто плутають патрулку і взагалі Нацпол. Нацпол – це взагалі все, а от патрулка – це окремий підрозділ. Там трохи більше 12 тисяч людей. Це те, що реформувалося. Так, а повинно бути як мінімум 16, але це окрема історія. І ще раз кажу, для розуміння. А в претензії за все саме на патрулку, тому що їх всі бачать. Але ж саме вони приїжджають, коли обстріли, саме вони приїжджають, коли щось відбувається. І ще один момент. Я розумію, що хтось хоче знайти, зрозуміло, ЦАПа відбувала. Я розумію, що зараз хочуть паралельно збити ще і Клименко, і Єрмак з Татаровим граються в цю гру, щоб поставити свою людину. Кожен з них свою. Це взагалі треш. Ну, кому війна, а кому мати рідна. Тому що в терактах люди намагаються погратися. Але при всьому цьому, в цих корпоративних війнах, коли жертвою стає людина, яка корисна державі, яка реально може працювати, в мене питання, чи все гаразд з керівництвом цієї держави. Друзі, дякую вам, що... Звільнення Залужного їх не зупинило? До речі, тоді попереджали, що це призведе до втрат на фронті, втрат територій, проблем. Ні, не зупинили. Ти правий, я ж кажу, вибач, ти правий на 100%. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, відставку Жукова приймуть чи ні? Напишіть, будь ласка, чи таку історію реалізує влада чи ні? Напишіть. Приймуть, не приймуть, ні. Пишіть. Зараз це важливо в коментарях. Ну і підзивайте писати, звідки ви дивитесь, це теж важливо. І дякую за те, що ви дуже активні. До речі, от поки когось призначають ЦАПом відбувайла, у нас відбуваються і дуже позитивні новини. Наприклад, гучний вирок у справі, пам'ятаєш, овочерізки для укриттів. Там ще були електропательні для барабани, стільці по ціні автомобіля. Так от, гучний вирок у справі цих овочерізок для укриттів. Чиновницю РДА Дніпровського району Ольгу Дроздову засудили до 7 років з конфіскацією. Увага, з конфіскацією за мільйонні переплати. І здавалося, справедливість є, справедливість існує, і треба радіти нарешті, але є шокуюча деталь. Фігурантка цієї справи, пані Ольга, втекла за день до вручення підозри і за день до, правильно,
дати свідчення. Вона повинна давати була свідчення, хто їй вказав це зробити, хто сказав підписати, хто надав наказ саме з цією фірмою домовитись. Вона втекла за кордон, знаходиться за кордоном. Її утримання там оплачують, аби вона не поверталася. Скажи мені, будь ласка, а це взагалі що відбувається? Бо вона все ще встигла тоді ж переписати майно і уникнути фактично слідства. І це ж не поодинокий випадок. Дивись, схожа історія з Міндічем. За декілька годин до обшуку виїхав з України. Трубіцин виїхав з України, Влад Трубіцин, смотрячи за депутатами в Київраді від Офісу президента. Виїхав, як тільки йому повинні були вручати підозру, і фактично він давати покази повинен був. Комарницький Деніс, смотрячий від Офісу за Київрадою, теж так само вивезли за кордон напередодні дачі показів. Фактично дивна система втечі перед відповідальністю. Чи це реальна боротьба з корупцією, чи добре зрежисоване шоу для суспільства? І скажи мені, будь ласка, а чому ключові фігуранти встигають завжди зникнути, а організатори, це головне, залишаються не просто без підозри, а далі сидять на схемах? І чому НАБУ вигадують нові причини, щоб не вручати підозру Єрмаку в цій ситуації? Тобі не здається це дуже дивним все це? Друже, насправді ці всі новини, вони мають на меті єдине і ключове. Показати, що орган X існує і він зайнятий якоюсь роботою. Крім овочерізок, можна згадати ще історію з барабанами, їх теж, по-моєму, закуповували. Це може бути чергова сенсація, розслідування. В заголовки ЗМІ пішло ж не те, що вона втекла, а пішло те, що підозра, завданий збиток, визнана винною, це великими літерами. А потім маленька зноска, як в банківських угодах, знаєш, там що, а насправді людина втекла, і в неї все добре, і вона ніколи не повернеться, поки ця справа не поверне. По НАБУ, я коли читав останні новини, які б теж намагалися подати на сенсацію, як сенсацію окремо поважних ЗМІ, що були додаткові обшуки в квартирах Міндіча, де вилучали біоматеріал, щоб довести перебування тої чи іншої особи, маючи на увазі Андрія Борисовича Єрмака, на цій квартирі, в мене просто шок. Тобто, якщо в нас головна підозра Єрмаку в тому, що він був на квартирі у Міндіча, там спав, душ приймав, в капцях ходив, і це забув задекларувати, і за це йому має бути судове розслідування, так тоді його треба терміново повертати на посаду керівника Офісу президента. Бо це свята людина, тобто вона з метою економії робочого часу, щоб не їхати півгодини в Кончезаспу, йшов за ріг, там мився і вертався назад на роботу. Знову ж таки, товариство НАБУ, досить же вас тикати, покажіть свій результат. Ви або боретеся з корупцією чиновників категорії А, або її немає, цієї корупції, або ви імітуєте свою роботу. Тому тоді ви закінчите так само, як закінчив Андрій Борисович Єрмак на почесній пенсії. І будете розповідати, як ви героїчно боролися, досягли нечуваних результатів. Ти знаєш, я з тобою не дуже погоджуюсь з тим, що закінчить саме так. Я поясню чому. Тому що є приклад Румунії, де боротьба з корупцією реально вийшла на результати тільки після того, як очільник антикорупційного органу був посаджений за невиконання своїх обов'язків. Просто. І замість неї у нього прийшла пані Кавеші, яка сьогодні, до речі, очолює антикорупційну Європейську прокуратуру. Це треба зрозуміти. Яка дуже швидко виправила ситуацію. І в які результати були? Більше її ненавидів весь бомонд політичний. Весь. Але вона садила і родичів, друзів, міністрів, прем'єр-міністра, самих міністрів, депутатів. Чому? Факт, докази, обґрунтування, вирок. І ніхто не міг, чому, і досі, до речі, ніхто не скаже, що хтось поїхав з Румунії, або що пані Кавеші використала чужу дитину для того, щоб уникнути відповідальності за скоєний злочин.
Зато так можу сказати про пана Кривоноса. І тоді в мене для тебе тільки одне запитання. Дивись, факт є, історія є, але його не чіпає Офіс президента, і в Офісі президента зараз є дійсно наказ цю тему замовчувати де тільки можливо. А чим так зручний керівник НАБУ для Офісу президента пан Семен Кривонос? Ти знаєш, їм просто всім так комфортно. От умовно, пан Дивись, Кривонос... але вони Клименка, ти ж пам'ятаєш, вони Клименка, очільника САП, не хотіли призначати, а Кривоноса, який дуже близький до Олексія Кулеби, ставленика віце-прем'єра і ставленика Єрмака, вони призначили миттєво. Збіг обставин, зірочки так стали. Дивися, це, до речі, насправді не найгірша ситуація, коли там призначають спершу когось там як суперблизького. Воно ж життя теж динамічне. Сьогодні він може бути супердруг, завтра буде найбільшим ворогом. Та? 100%. Петер Мадяр, який виграв вибори проти Орбана, був його найближчим соратником понад 20 років. До речі, зараз, вибач, будь ласка, зараз він каже, що він вважає, що Орбан повинен балотуватися проти Урсули фон дер Ляєн для того, щоб налагодити, ти бачиш, да, це? Для того, щоб виправити міграційну політику в Європі. Я трохи прифігів. Це для тих, але не дивись, я ж знаю, що вони були дуже близькі, вони в одній партії, все зрозуміло. Але, знаєш, така заява після цієї перемоги, коли він розповідав, що Орбан – це найбільше горе Угорщини, а зараз він каже, він повинен очолити Євросоюз, і це не тролінг, це серйозна історія. Багато про що варто задуматись. Дивися, тому беззаперечно, що близькість Олексія Кулеби до Клименка може бути якраз причиною того, що антикорупційна інфраструктура вперто не помічає бек-офіси в портах, що відбувається по низці інших великих компаній, відомств і Міністерства інфраструктури, чи як зараз відновлення. Про МінЖКХ я просто мовчу. Беззаперечно, що компромат на Кривоноса, і це не тільки по тому, що він там фіктивно встановлював дітей, потім розсиновлював. Там його легендарність і на одеській митниці часів Саакашвілі б'є всі рекорди. Та я думаю, що там теж справа є, просто про неї менш публічно говорять. Але на жаль, оцей баланс інтересів, коли всі імітують свою роботу і тихенько домовляються між собою на владному рівні і рівні еліт, треба ламати. Бо якими би антикорупційні органи ефективні і блискуче не створювали, якщо не буде консенсусу еліт, що ми переходимо від корупційної ренти до ренти нормального розвитку бізнесу. І так, тут еліта теж буде мати перевагу, бо в неї більше ресурсу, більше владних повноважень. Але якщо будуть збудовані в Україні великі компанії, в тому числі національні або спільні з транснаціональними компаніями, підприємствами, і вони будуть платити податки в державну скарбницю не як ФОПи, а як юрособи великі, і будуть давати робочі місця, і будуть експортувати українську продукцію за кордон. От тоді ми побудуємо справедливу державу. А зараз вже можна робити над НАБУ ще одне супер-НАБУ, яке буде розслідувати діяльність вже самого НАБУ, чому вони зливають справи, чому не імітують роботу, чому немає жодного руху по великому будівництву, по закупівлях в оборонній сфері. Яйця по 17, скільки вже їм років? Вони вже давно протухли, а підозр так нікому і немає. За що звільнили Резнікова? От на якій підставі? Так само, як з Єрмаком. Люди добрі, якщо вони звільнені безпідставно, а це блискучі менеджери, ефективні, аристократи, то треба їх повертати назад на свої феодальні правління. Цього ж не відбувається. Просто всі сподіваються, що одна новина перебиває попередню, і люди в цьому шалі просто забувають про суть. А суть, вона, на жаль, єдина. Що ми або переглядаємо суспільний договір в країні і виходимо на побудову ефективної держави, або нам всім гаплик. От і все. Ти правий. Єдине, що в мені в цій історії не зрозуміло, а чому наші професійні громадські антикорупціонери мовчать з цього приводу? Просто не зрозуміло дійсно. Тому що я розумію, що багато хто скаже, що? У нас відбулася, Борислава, глибока трансформація не тільки антикорупційної громади, а взагалі цього класу єврооптимістів, пам'ятаєш, до яких ми теж свого часу належали. Бо як одна єврооптимістка зараз розповідає, що метою її приїзду в Україну було селфі з президентом,
перебуваючи на посаді високій державній. Інший розповідає про нечувані зростання урожаїв і недоїв скоту. Ну, сорі, ну, хлопці, ну ви ж, якщо взялися за гуш, то тяніть же цього воза. Якщо ви себе назвали антикорупціонерами, причому, ну, антикорупціонери – це люди, які просто горять своїм завданням, місією, та? І виконують її безкоштовно. Ви виконували за хорошу грантову підтримку. Тобто ви точно не з біди це все робили. Ну так дотягніть це все до кінця. А тут якось так, то хочемо, бачимо ці проблеми, коментуємо, а оці проблеми не хочемо бачити. Робимо вигляд, ну так тут нічого страшного. Ні, це страшно. Бо вибірковість в антикорупції нічим не краще, аніж індульгенції з боку влади своїм соратникам. Ти правий. Я більш того, я говорив з деякими антикорупціонерами, кажу, от історія з Кривоносом. Вони кажуть, це провокація. Я говорю, ну яка провокація? Є рішення суду. От, будь ласка, рішення суду. От є фальсифікація. Це фейк. Я говорю, я ж довожу, що це не фейк. Значить, це провокація. Я кажу, слушайте, ви ж живете по принципу, це покидьок, але це наш покидьок. Ну, тоді про яку боротьбу з корупцією може йти мова? Може ще хтось до вас домовляється, що він гарний хлопець? Ну, наприклад, я дуже добре пам'ятаю, як Сергуня Лещенко був борцуном з корупцією, а зараз він мазує Єрмака і вилізує йому дупу і далі в Офісі президента. Тому я можу сказати тільки одне. Те, що ми спостерігаємо, це страшна трансформація, яка може призвести до не просто зневіри в антикорупційних громадських активістів, а просто знищити взагалі цей напрямок, і потім будуть казати, та всі вони однакові, просто б'ються. Одні за гранти, а інші за тендери. І це страшна історія, бо зневіра, вона породжує поразку. До речі, щоб людей повернути до того, що у нас війна, а війна у нас не закінчується, і це варто всім пам'ятати, я хочу процитувати допис сьогоднішній Юлії Кірієнко, журналістки, військової журналістки, яка написала те, про що у нас інші бояться мовчати. На минулому тижні я звертав увагу і писав, і робив відео про те, що на Сумщині вже 150 квадратних кілометрів буферної зони росіяни зробили. Буферна зона – це військова назва, це захоплена наша територія, яку вони роблять, але зараз ситуація погіршується. І про це пише Юлія Кірієнко. Дуже загрозлива ситуація на Сумщині. Напередодні з'явилася інформація, що на одразу 2 бригади на різних відтінках фронту почалися активні штурми. Станом на зараз є 4 вклинення вдовж кордону. 4, поясняю. Зі сходу і з півночі малими групами йдуть російські війська. Безупину атака КАП і артилерії ворога. Найгірша ситуація, що може бути, це якщо Суми опинуться на півоточенні. Для тих, хто не розуміє, я поясню, що відбувається. У росіян не вистачає військ, я правильно розумію, кажу, не вистачає для того, щоб завершити наступ на Покровському напрямку, на Оріхівському напрямку, на інших напрямках. Тому вони сконцентрували невеликі сили і пішли на Сумщини, де у нас ще гірша ситуація. Для чого? Щоб зараз перекинули війська з Донецької області, з Запорізької області на Сумський напрямок, оголивши там частини фронту. Це наслідки того, що Зеленський не хоче займатися, а не питанням вирішення мобілізації, а не питанням вирішення СЗЧ, а не питанням корупції на забезпеченні, а не іншими питаннями, а не мотивацією йти в Збройні Сили. До речі, хочу звернути увагу, що він і досі нічого не каже про напади на військовослужбовців ТЦК, або коли ТЦК перебільшують силу в бік мобілізованих. Мовчить. А з питання шутінга в Києві відтєво відреагував. Ну, тому що рейтинг дає. Так от, скажи мені, будь ласка, чи розуміє, як ти вважаєш, зараз український народ, що відбувається? Бо, мені здається, люди живуть в думках, що от війна закінчиться, от війна закінчиться, домовляться. І, до речі, останні соцопитування показують, що 60% українців вже завдяки інформаційним операціям нашої влади кажуть, що домовляться на компроміси на переговорах. Але ворог не плануєш
на компроміси йти. Він планує захоплювати Україну. І те, що відбувається на Сумщині, це доводить. Так що треба робити, щоб українці зрозуміли, що відбувається? Друже, ну наша нація, вона навіть найгірші часи виживала за рахунок оптимізму. Це з одного боку позитивна риса, з іншого боку, це вкрай деструктивна риса. Бо коли ти очікуєш від когось позитивних речей по врятуванні самого себе, а ця людина неспроможна на них, я навіть не кажу, що не хоче, просто неспроможна на них, то ти прирікаєш себе на загибель. І в нас з цим очевидні проблеми. Бо нам рапортують про лінію фронту як зараз? Що все чудово, ми зупинили, відвоюємо, успішні штурми усіма видами дронів, і повітряних, і наземних. Люди майже не задіяні, ми відвоюємо територію. Реальність, вона дещо інша. От приклад Сумщини – це яскрава демонстрація цього. Чи хочуть це чути? Ну, ті, які залучені, не обов'язково на лінії фронту, а допомагають, переймаються в дискусії, безумовно не розуміють рівень загроз. Але навіть і ця категорія мирних людей, вона все ще сподівається, що влада якимось чином відрефлексує, буде реагувати і задіє певні важелі. І їх абсолютно не бентежить, що влада в цей час розповідає про те, як вона буде бороздити космічні простори на антибалістичних ракетах. Ну, тому ми так і живемо. Тому що ми вважаємо, що достатньо раз проголосувати, а потім воно все само собою буде. Не розуміють, що насправді треба кожного дня контролювати, поки воно не створиться в вигляді ефективного механізму. А потім цей механізм треба теж весь час перебирати, щоб він працював бездоганно. На жаль, ти правий, але треба щось змінювати, і про це треба казати. І людям треба пояснювати, що відбувається, з чим ми з тобою займаємося. Так, це не дуже приємна правда, але вона краще, ніж солодка брехня. Бо коли ти чекаєш травневі шашлики, а до тебе приходить повномасштабне вторгнення, а ти не готовий, то ти сплачуєш за свою непідготовленість життям, здоров'ям, власним добробутом, трагедією в родинах. От для того, щоб такого не було, треба казати правду і готувати суспільство до рішень. Дякую тобі, друже, що ти знайшов час і можливість сьогодні поговорити. Дякую тобі і до нових зустрічей, як завжди. Па-па. Друзі, я вам дякую, що ви дивилися сьогодні цей ефір. Дякую, що були з нами. Окрема подяка за те, що ви, як завжди, активні. За те, що підписались, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео. Ну, якщо не ви, то хто ще допоможе людям дізнатися про канал. І ще одне. Не забувайте, єдиною силою, яка є гарантом майбутнього для України, є Збройні Сили України, Сили оборони України. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо потреби інтересів ЗСУ, і тоді Україна справді буде гідним майбутнім. Дякую вам. Па-па.